Якщо ти шанувальник готики, метали і глем-року, а ще любиш рвані майки, вузькі джинси і яскравий майкап, поспішай за квитками, адже незабаром у Львові виступатимуть Lord of the Lost. Німецький гурт презентуватиме свій новий альбом «Thorstar». Він присвячений міфу про приреченість вищої раси. Концерт відбудеться 18 травня на сцені «Фестрі Паврік». Початок 19:00.